Це Чапі, наш пилосос, якому вже пішов третій рік. Для нього є вже навіть змінні фільтри, які чекають своєї черги. Кілька років тому, коли ми жили в Таїланді, в Чангмаї, там була дуже погана якість повітря. Кожен день приходилось повзати по підлозі, замітати, мити. І я сказав, що як ми повернемося в Україну, обов'язково у нас буде пилосос-робот. Якщо з прибиранням підлоги прекрасно справляється пилосос-робот, то як же ж бути з іншими поверхнями, такими як полички, столешниці і так далі. Ганчірка, якою протираєте насухо. Спеціальна серветка, якою робите вологе прибирання. Чи взагалі якась швабра, якою просто змітаєте пил з поверхні. І ось тут на допомогу з прибиранням поличок та столів приходить ось таке рішення з Аліекспресу. Маленький пилосос. Звісно, це не робот. Обійшовся він менше $10. І прийшов ось такий от коробочці. Називається Desk Vacuum. Давайте розпакуємо і подивимося, що ж це таке. Чи відкриваємо коробочку. Перше, що нам кидається в очі, це інструкція на китайській мові. Як на таку річ, вона досить інформативна. Показано, як відкрити пилосос, поставити батарейки, як користуватися пилососом, щоб очистити його, і багато незрозумілого іншого тексту. Сам пилосос доволі легенький. Коробочка більше не має ніяких цікавих знаків, тому йде в смітник. І ось там пилосос. Заклеєний скотчем. Та-да! Перше, що нам потрібно зробити після розпакування пилососу, це вставити в нього батарейки. Ось тут є клавіші Push для відкривання верхньої кришки та тумблер включення-виключення. Відкриваємо кришку, бачимо місце під дві батарейки, звичайні пальчикові. Беремо батарейки, ось у нас є такі теж цікаві китайські батарейки з Аліекспресу. Насправді це акумулятори, кожен з яких має свій індивідуальний порт мікро-USB, і ви можете заряджати їх незалежно кабелем. Це, як на мене, дуже зручно. Так, дивимося, куди плюс-мінус полярність. Ставимо одну, ставимо другу. Закриваємо кришку. І огонь. Пилосос насправді тяне досить слабо, руку не засмоктує, але ми його перевіримо в бойових умовах. Внизу ми бачимо отвір, в який засмоктується пил, та ось таких 8 маленьких щіточок. Щоб очистити пилосос, просто скручуємо нижню кришку і витрясаємо його в смітник. Далі ставимо кришку назад, закриваємо, і наш пилосос готовий до роботи. Давайте випробуємо, як він прибирає. Маємо ось такий прекрасний кактус, який живе в мене в вазоні в унітазі біля монітору на робочому столі. І о лихо, розсипалась земля. Давайте спробуємо це все прибрати. Ми маємо наш пилосос. Вмикаємо його. І насправді дуже чисто. Як ви можете бачити, на поверхні не залишилось жодного сміття. Вся земля зібралася в пилосос. І ми чуємо, як калатає земля. Ось вона тут у нас. Тепер ми можемо її просто висипати в смітник. І от класний гаджет. Тепер буде простіше прибирати різні поверхні, тому що зазвичай, якщо ви прибираєте за допомогою ганчірки, то ви просто розтрясаєте порохи по кімнаті, потім фільтр їх збирає. Або якщо вологою,
анчіркою прибираєте, тоді, звичайно, краще, але це займає більше часу. Якщо вам оперативно треба щось прибрати і зайнятися якимись більш важливими справами, тоді ось такий пилосос стане вам в нагоді. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і захочете такий придбати, пишіть, скину посилання.